Найщиріші побажання – все те, що в серці до улюбленої країни. Усі поздоровлення до Дня Незалежності засвітились у незвичній інсталяції. В головних ролях – українці. Замість екрану – величезні ємності заводу «Оболонь». Навіть книга рекордів у захваті. Це рекорд зафіксовано у категорії «Масові заходи розміри». Найбільше привітання України з Днем Незалежності України. Свято Незалежності – дуже важливе свято для кожного українця і для корпорації. І ми вважаємо, що потрібно привітати українців масштабно, яскраво, щиро. Тому ми зробили цю інсталяцію і дуже пишаємось словами, щирими словами українців. Привітання записували в День Незалежності у центрі столиці. Корпорація «Оболонь» встановила незвичний апарат зі штучним інтелектом. Перехожі мали відповісти на кілька запитань з історії України, а після цього висловити своїй батьківщині побажання від щирого серця. Я бажав українцям перемоги та економічного достатку. Я бажаю Україні єдності, щоб ми всі були дружніми та працьовитими. І я думаю, що все в нас буде гаразд.